Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Наскільки стабільною є українська і буде українська гривня? Про це у наступні хвилини ми говоримо із Олександром Охрименком, президентом Українського аналітичного центру. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Пане Олександре, напевно, всіх українців зараз турбує, наскільки буде стабільною українська гривня і чи варто очікувати різких стрибків до виборів? Як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що не тільки до виборів, але й після виборів ніяких різких стрибків не буде. Ну, ви самі бачите, що те, що відбувалось на минулому тижні, це фактично сама звичайна така валютна спекуляція, яку розіграли декілька банків з одною метою – виключно трішечки заробити. Ну, ви і самі бачите, що ця спекулятивна атака дуже швидко зникла. Тобто, фактично, була намагання розкачати ринок, але ми бачимо, що це не більше, ніж розмова. Тому на сьогоднішній момент панікувати, розповідати, що до виборів, після виборів щось відбудеться – це, скажімо так, некоректно. А ці банки, які заробили, по відношенню до них, з боку Нацбанку чи з боку уряду, можуть бути якісь санкції чи якісь застереження? Ні, ну вчора було повідомлення, правда, в засобах масової інформації, що… Офіційно немає. Офіційно немає. Ну, було повідомлення, що декілька банків були покарані національним банком. Ну, як покарані, їм було заборонено на сьогоднішній момент купувати і продавати валюту. Ну, є таке покарання достатньо суттєве. Тобто, якщо порушуєш валютне законодавство, значить все, не працюєш з валютою. Логічно. Пане Олександре, не всі експерти такі оптимістичні, як ви, тому що кажуть, що може бути девальвація, тому що в нас є і зовнішні борги, і також золотовалютні резерви були потрачені. І для того, щоб забезпечити от стабільність гривні, потрібно як мінімум 7 мільярдів золотовалютних резервів. Ну, не 7 мільярдів. Якщо хтось не поліниться, подивиться на сайт Національного банку, там пораховано, скільки потрібно. Нам потрібно до кінця року всього-навсі 2 мільярди. А от до вересня 2013-го дійсно треба 7,3. Ну, треба ж не путати, що це весь рік наступний. На сьогоднішній день достатньо 2. У нас на сьогоднішній день єдина проблема, але вона дуже суттєва. У нас дуже багато грошей йдуть в офшори під вибори. Це факт. І на сьогоднішній день те, що ми спостерігаємо на валютному ринку, це не ринок, це не платіжний баланс. Це просто бізнесмени під вибори ховають гроші в офшори. Така наша українська традиція. 7 мільярдів чи 2 мільярдів? От 2 мільярди. Для вас це зрозуміла сума? Для людей? Тобто для це людей багато це, чи це мало? Це дуже мало. Дуже. Ну, розумієте, що на сьогоднішній день золотовалютні резерви 30 мільярдів. Щоб було зрозуміло, що значить 30 мільярдів. Нагадую вам, 2007 рік. Золотовалютні резерви 15 мільярдів. 2006 рік, пам'ятаєте? 10 мільярдів. Зараз 30. Це мало? Просто розумієте, я розумію, що дуже багато політиків умисно путають людей. Вони говорять, нема. Так? Ну, звичайно, в Росії 500 мільярдів, я не спорю. Ну, ми не Росія, не можемо зробити 500 мільярдів золотовалютної резерви. Це факт. У нас 30. Хотілося почути вашу думку, яка так чи інакше пов'язана із стабільністю чи нестабільністю гривні. Це міжнародні зобов'язання, або точніше, міжнародні борги України. Тобто нам потрібно ж віддавати. Ну, їх небагато. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент якраз, от що було зрозуміло, в цьому році до кінця року нам фактично віддавати боргів нема. У нас єдине, що це 2 мільярди, це відсотки, що ви зрозуміли. У нас зараз, ну, скажімо, така завдання відсотки. Більше віддавати от 7 мільярдів це в наступному році. Які ці відсотки? От виходить, до кінця року 7%. 2 мільярди це на відсотки. По всім боргам, які треба заплатити. Це мається на увазі всі державні, в тому числі і комунальні, ну і борги державних підприємств, тому що держава сплатить за всіх, ви ж розумієте. Те, що ми побачили, пане Олександре, українці скупчуються, і от просто черги біля цих обмінників. З чим це пов'язано? Те повідомлення засобів масової інформації негативно вплинуло? Чи вони бояться нестабільності в державі? Ну, мені кажеться, більше вплинули заяви до окремих політиків. Розумієте, просто дійсно багато політиків лякають девальвації, причому лякають просто. А так як населення емоційно відноситься до виборів, цілком логічно, то от найменша інформація така негативна зразу визвала таку паніку. Хоча теж, розумієте, на сьогоднішній момент, як себе почуває людина, яка купила за 8,30 або за 8,50 доларів, а на сьогоднішній момент банки пропонують за 8,08 здати. Получається, що людина розуміє, що її просто шукали, на рівному місці шукали. Якщо порівняти з минулим роком, так само купували активно українці? Якщо порівняти з минулим роком, дивіться, ну от ми беремо за серпень місяць. За серпень місяць, ну скажімо так, так зване нетокупівля. Купили 723 мільйона готівкової валюти взагалі. Тому, ну, якщо беремо 2011, 814, беремо 2010, було близько мільярда. І курс був стабільний? І курс чи так само було коливання? Ні, дивіться, у нас
курс дійсно змінюється, але просто я розумію, що якось люди у нас привикли, він не зовсім у нас стабільний. У нас було 8, 7,9, 7,92, там 8,10, 8,4. І оце правильно. Ми забуваємо маленьку ситуацію. У нас існує так званий неофіційний валютний коридор. Тобто, що це означає? Це означає, що в цьому році курс долара може відхилятися до 7 гривень 80 копійок, 8 гривень 20 копійок. Це от у нас при розрахунку державного бюджету, монетарної стратегії, от такі були закладені основи на цей рік. Тобто на сьогоднішній момент за ці межі він може туди-сюди, туди-сюди. Наступному році, звичайно, буде друга трошки межа. Ми чули офіційні заяви, зокрема от Сергія Тіпка, який говорив те, що от не вистачило, коли зник долар на торгах, просто його не було. Пояснив тим, що люди вийшли з відпусток, почали масово скуповувати іноземну валюту. До того ж, компанія Люфтганса, вона страйкувала там в Німеччині, і з-за цього ці всі нестабільна така валютна ситуація в Україні. Ні, те, що ми спостерігали, там ніякого відношення, звісно, Люфтганзи немає. Фактично тоді, от, що відбулося, там була саме звичайна провокація, саме звичайна, коли декілька банків просто почали грати з курсу на міжбанковому ринку, і причому грати умисно. Тому що після того, коли вони фактично зробили курс 8,20, на наступний день пропонували населенню купити за 8,30. Це було цілком зрозуміло їхня мета дій. Відносно валюти, що було зрозуміло, у нас на сьогоднішній момент на міжбанку основну валюту купують не населення, юридичні особи. Це факт. Да, і купують багато юридичних особ. Ну, у нас, як правило, тільки закінчується рік, попит на валюту від юридичних осіб зростає. Ну, самі розумієте, ситуація дуже проста. Ті ж торговельні компанії купують валюту, щоб купити товар і спіти продати до нового року. Звичайний бізнес. Нічого тут не зробиш. Якщо юридичні особи, то для них, в принципі, коливання незначне, це суттєво б'є по кишені. Тому що для українців, якщо піти просто купити 100 доларів, ти втратиш 10 гривень чи 5 гривень. Для тої людини, яка купує мільйон, то це вже 100 тисяч гривень. Ну, це, скажімо так, це теж не дуже суттєво. Я розумію, якщо б у нас би... Ну, от на сьогодні ми навіть, от коли був стрибок курсу, це на 0,5%. Це дуже мало. На сьогодні ми самі розумієте, торговельні компанії ж не закладуть у нас націнку 2%, закладують 30-40. Тому якраз цю різницю курсу вони покривають без проблем. Пане Олександре, от довелося почути думку, прочитати думку керівника з департаменту Національного банку України. Так вони пояснили те, що в принципі підтвердили частково слова Сергія Тіпка, сказали, що дійсно це сезонність, люди вийшли з відпусток, треба записатися валютою. Але вона сказала, ця жінка, керівник департаменту, сказала, що потрібні ще додаткові заходи Нацбанку для того, щоб стабілізувати ситуацію, щоб не було девальвації. Які ці можуть бути додаткові заходи? Ну, додаткові заходи можуть бути різні. Перш за все, я так розумію, буде пов'язане з, скажімо так, захист від псевдоімпорту. У нас є така, от, на жаль, традиція, коли купується валюта не з метою дійсно проплати на справжній контракт, а просто з метою виводу валюти за кордон. На сьогоднішній момент, якщо я вам відомо, Національний банк разом з таможенною службою запровадив так званий електронний облік всіх контрактів. Тобто він хоче вирахувати ці псевдокупівлі. Тому що на сьогоднішній момент, ще раз впливає, перш за все, це юридичні особи. Якщо виключити або мінімізувати ці псевдоімпортні контракти, звичайно, що попит на валюту зменшиться. Другий напрямок, можливий як напрямок, якщо поміняти законодавство, не виключна ситуація, Національний банк, веде таку вимогу, що 50% виручку, яку отримують експортери, потрібно буде передавати на нашому ринку. Ну, раніше таке ж теж було. Пане Олександре, от те, що юридичні особи, бачимо в інтернеті, інтернет-магазини, вони вже давно поставили курси не 8,20, а там 9,10 навіть. Вони раніше ставили більше. Вони страхуються? Ну, давайте так, вони включають не тільки курси, вони включають і витрати, пов'язані, скажімо так, з обналічуванням і заміною грошей. Давайте так. Бізнес дуже специфічний. Тому вони курс трошки специфічно ставлять. Давайте на нього не будемо трошки дивитись, там інші трошки важелі впливають на його розрахунки. Ну, а ще місяць тому був нормальний курс? Ні, можна... у них теж був завищений. У них, якщо ви звертали увагу... Ну, мінімально завищений. Ні, завищений. Ну, а зараз півдня більше виросли витрати на доставку товарів в магазини. Своя специфіка, не трогайте, це їхній бізнес. У них є дуже свої проблеми.
Пане Олександре, от зараз має розпочатися бюджетний процес, тому що Кабінет міністрів обіцяє внести проєкт бюджету на 2013 рік. А яким може бути там ці показники стосовно курсу валюти? Ні, ну дивіться, якщо ми беремо на сьогоднішній момент затверджена так звана бюджетна резолюція, там стоїть 8-10, середній, ще раз повторюю. Це означає, що може бути до 8-30 може піднятися, до 7-9 може впасти. Ну, щоб зрозуміли, 8-10 – це серединка. А в цьому коридорі реально утримувати? Абсолютно реально. Ні, ще раз говорю, от ви, ну, просто ми весь час забуваємо. Пам'ятаєте, ще в 2010 році говорили, що все рухне. І курс був. У 2011, ну, я вже, скільки раз говорили, що от завтра точно курс буде 10, без кінця. Я розумію, що зараз 2013 будуть пояснювати, рік поганий, ну, номер не вдали, значить курс зрости, все-навсі. На сьогоднішній момент, дійсно, ми просто повинні зрозуміти, що не буде в нас, ну, такого там, от є 8 гривень, так, да, 8, воно буде мінятися. І, в принципі, якщо подивитися в Росії, те ж саме. 28, 31, 33, ну, от у них міняється. Нормально, не стоїть на місці, ну, що з того? Ви згадуєте 2010 рік, тоді ж не було соціальних ініціатив президента. Да ні, ви що, 2010 рік були вибори президента, ви не пам'ятаєте, що на початку… Я ж про це і говорю, тоді не було цих видатків на соціальні потреби. Були другі видатки, були якраз, перш за все, дуже великі гроші державні банки забули, як реприватизація, скільки грошей пішло, там значно більше, ніж на будь-які видатки. Ні, ми просто забули, у 2010 році, якщо згадаєте, перед президентським, у нас курс був майже 8-10. Ну, забули вже, звичайно. Ну, після виборів курс став 7-92. Чому? Ну, тому що, перш за все, люди заспокоїлися. У нас, як правило, до виборів. Вибори закінчились, подивились, все, можна панікувати, можна заспокоїтися. Добре, заспокоїлися. Крім того, гроші з офшорів почали вертатися. Ну, знов така ситуація. Перед виборами заводимо, після виборів вертаємо. І що можете порадити нашим бізнесменам робити чи не робити в нашій ситуації? Пане Олександре, а чим ви пояснюєте те, що українці якось більше сприймають долар, ніж євро? Це не стабільність в єврозоні? Ні, просто що більш папірців. Чесно говоря, і долар, і євро, звичайно, це дуже погано, що в Україні так багато цієї валюти. От по великому рахунку, багато наших проблем, перш за все українців, в тому, що у нас, на жаль, дуже багато доларів на руках, ну, скажімо, в бізнесі в Україні. Тому що на сьогоднішній момент, ну, навіть якщо ви спитаєте поляка, там, ну, німця, його взагалі не цікавить співвідношення. Вони, німці взагалі навіть не пам'ятають, що у них там курс євро-долар змінюється. І спокійно живуть. У нас, на жаль, оця фітіш, причому долар це ж не така панацея. Він обесцінюється так же само, як гривня. Ну, гривня, правда, швидше. Він повільніше, але обесцінюється так же само. Якщо порівнювати те, яким може бути, тому що чули заяви і прем'єр-міністра України Миколи Азарова, яким може бути бюджет, але більш за все цікавить додаткова частина бюджету, там близько 500 мільярдів гривень, десь приблизно там сума 480-90, різні є прогнози. А перед ефіром ми з вами спілкувалися, що десь приблизно таку суму українці зберігають на депозитах. Ну, на депозитах ще зберігають 347 мільярдів гривень. Фактично, як зараз наш бюджет України. Але це гроші населення. Давайте не будемо їх все-таки. Це гроші, які зберігають, це власні гроші. Ну, поміняти їх на бюджет, ну, це зовсім різне. Причому це мається на увазі, що все-таки більше, ну, не теж більша, а якась частина грошей населення зберігає вдома. Тому що взагалі всю суму ми сказати не можемо. Можливо, що вона може бути в два рази більше, не виключно. Це означає, що українці довіряють банкам. Ну, звичайно, довіряйте, а з іншої сторони, ви ж розумієте, яка ситуація. Можна скільки хочеш лякати людей, але ж люди ж розуміють, що на сьогоднішній момент, ну, такий реальний доход для фізичної особи – це депозит. Ну, інше, на жаль, не дуже працює. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за розмову. Я нагадую, що це була думка Олександра Охрименка, президента Українського аналітичного центру. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.